Я Олесь Шевченко. Я журналіст, закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Дисидентство моє почалося з 9 класу. Ми влітку, після закінчення 9 класу, працювали на станції, повантажити щось, розвантажити вагони, нас просили. І за це нам дали для нашої школи камінь. Ми заробили цей камінь для того, щоб закласти фундамент, для того, щоб зробити ще одне шкільне приміщення, спорудити. І ось у вересні така районна нарада вчителів, і там присутній наш директор, директор Димирський, інвалід війни. І він сидів у залі, а районний начальник говорив вступне слово і каже, що ми збираємося тут збудувати ось нову гарну будівлю в центрі, в районному центрі нашому. Для фундаменту заберемо камінь, із, який лежить на території Бровківської середньої школи. А наш директор кричить із залу: це по якому праву ви заберете у нас? У нас є ось бумага. От. Ось наше право. Ну, а наш директор крикнув йому по-селянському: знаєте, що зробіть із тою бумагою? Сходіть в одне місце. Для районного начальника це була страшна образа. Той зразу викликав начальника міліції, арештували нашого директора, дали йому 15 діб, посадили його прямо в районному тому відділку міліції, в окремій кімнатці. І примусили його з мітлою ходити по подвір'ю, підмітати листя із міліцейського подвір'я, і обстригли його наголо. І це ж всі бачили, це подвір'я міліцейське ж не було там загороджене високими тинами. Це було величезне приниження для інваліда війни. Я запропонував своїм однокласникам: давайте напишемо листа на захист нашого директора. Ми написали цього листа. Ну, куди ж спрямуємо? Ну, не будемо десь до нашого начальства. У Москву, в ЦК КПРС. Начальство найвище ж там. От. Послали туди листа і чекаємо ж відповіді. Чекали, чекали, нам відповіді ніякої. А відповідь була така: зняли нашого директора, він був засланий у глухе село, уже не в десятирічку, а в семирічку. А нам прислали іншого директора. Я приїхав в Київ на факультеті журналістики, викладання йде російською мовою. Я протестую, я добре знаю Конституцію. Я приїхав у Київ як до себе додому. Я знаю, що весь мій рід київський, всі жили і тут живе зараз вся рідня у Києві. От, я приїхав у Київ, а тут я немов чужий. Де не заговориш українською мовою, оглядаються, дивляться, а багато хто дивиться зі зневагою, з відкритою зневагою. Коли прийшла викладачка з логіки, зробила вступну таку лекцію, а потім сказала: ну, може будуть попередні у вас запитання якісь, от, то будь ласка, все, і все це російською мовою. Я кажу: в мене є запитання, будь ласка, поясніть мені ось з точки зору вашого предмету. Я українець, я студент університету, це в Україні вважається провідний вищий навчальний заклад, носить ім'я Тараса Шевченка. Мені Господь Бог дав таку честь теж носити таке прізвище.
І згідно з Конституцією я маю право отримувати освіту рідною мовою. Так поясніть мені, будь ласка, чому я маю отримувати освіту з вашого предмету російською? Чи ви можете перейти на українську мову? Вона була геть заскочена таким запитанням, особливо, що їй треба логічно пояснити. А як же? Вона веде предмет логіки. Вона з трудом перейшла на українську і продовжувала до дзвінка. І пішла в деканат. А ми стоїмо в коридорі, коли прибігає до мене секретар нашого деканату, секретарка. І каже: Олесь Шевченко, швиденько йдіть в кабінет секретаря парторганізації. А чого? Він викликає вас. Ну, я пішов, тільки заходжу до нього, відкриваю двері, він став над своїм столом, сперся і кричить криком, аж трясеться, аж слюна з нього летить через стіл. Ви що собі дозволяєте в стінах університету? Української мови захотіли? В Канаду, геть в Канаду, там вам буде українська мова. Михайло Грушевський був заборонений, а не дай Бог, де знайдуть у когось його твори. Це одразу в КГБ будуть справу розглядати. Слідчий якось мені казав, ми не затруднюємося із визначенням антирадянщиків. Коли в хаті в когось побуваєш і побачиш у нього, стоїть на полицях українська література, та ще й окремо від російської. Підходиш до його приймача, придивишся, а в нього на діапазоні коротких хвиль стоїть, на тому діапазоні, де голос Америки. Все, тепер ми вже знаємо. Ето наш чоловік. Коли перестав транслюватися по радіо український вісник, що його видавав В'ячеслав Чорновіл із своєю маленькою редакцією, ну, виникла така ідея. Треба продовжити видання підпільного часопису, щоб показати КГБістам, що ні, це не Чорновіл, ось бачите ж, виходить журнал. І, по-друге, показати, що ніякими репресіями ви не придушите рух опору в Україні. Ну і тому, це була пропозиція Степана Хмари, він приїхав у Київ, запропонував мені редагувати і збирати матеріал для вісника. Я дав згоду, найбільшим таким моїм помічником був Віталій Шевченко, Віталій Нечипорович Шевченко. Це вже не було написання віршів чи якоїсь публіцистичної статті. Це була своєрідна підпільна антирадянська робота. Був арештований Микола Руденко, голова української гельсінської групи. Мене викликала по телефону Оксана Мешко і запропонувала мені стати членом української гельсінської групи. І була готова зразу оголосити мене. Ну, я їй сказав, що це оголошення для арешту, от, а не для того, щоб існувала група. Для того, щоб вона існувала, то треба, щоб хтось щось робив. Ці документи писав, друкував, передавав. Тому я кажу, я погоджуюсь бути неоголошеним членом і робити отаку роботу. Ну, дійшла черга, звичайно, і до мене. Ковпак, звичайно, був влаштований. Ходили. 6-ї ранку вже стоїть КГБ-ський топтун під дверима. І мене проводжають до роботи. Провожають дружину,
і проводжали навіть дітей до школи. Стаття «Антирадянська агітація і пропаганда» мені 5 років суворого тюремного режиму і 3 роки заслання. Уже не стільки, як нас було всередині 60-х, не стільки, як нас було в концтаборах, ну і тут наших прихильників в Україні. А зараз вже є тисячі, тисячі і сотні тисяч людей молодого покоління, які готові не просто вийти на барикади на захист української незалежності, а вийти зі зброєю в руках. І достатньо уже отаких українських добровольців, які себе виявили уже в російсько-українській війні, і готові себе ще раз виявити, коли ця загроза посунеться до нас своїм московським носом.